22 серпня футбольний клуб «Олександрія» провів свій перший поєдинок у цьогорічному розіграші Кубку України з футболу. Матч 1/16 Кубку олександрійці зіграли у гостях з футбольним клубом «Тернопіль». Гра видалася складною як для олександрійців, так і для їхніх суперників. Тернополяни одразу ж пішли у наступ і вже на третій хвилині зустрічі ударом головою гравець господарів відправив круглого у сітку воріт олександрійців. Гравці нашої команди після пропущеного голу заграли активніше і менш ніж за 10 хвилин зрівняли рахунок у матчі. Із-за меж штрафного майданчика відзначився Євген Чепурненко. До завершення першого тайму на полі більш активно діяли тернополяни, але олександрійці провели кілька перспективних атак. На початку другого тайму обидві команди трохи збавили в швидкостях, але вже з 54-ї хвилини небезпечні моменти почали виникати біля воріт як гостей, так і господарів. Невелика перевага була на боці тернополян, але добре показали себе захисники Олександрії. Основний час переможця так і не визначив, і поєдинок перейшов у овертайм, а потім ще й у серію пенальті. Із серії 11-метрових переможцями вийшли олександрійці. У складі Олександрії відзначилися Чепурненко, Банада, Коломоць та Микицей. А справжнім героєм поєдинку став Владислав Леванідов, який парирував один із 11-метрових. Тож Олександрія вийшла до 1/8 Кубку України з футболу, де наша команда зустрінеться з Луганською Зорею.